Координатора громадської організації «Крим» СОС Тамілу Ташеву призначили заступником постійного представника президента в Автономній Республіці Крим. Керівництво у представництві президента змінилося влітку після обрання Володимира Зеленського президентом. Він тоді призначив своїм постійним представником у АР «Крим» Антона Коріневича. Посаду першого заступника постпреда донедавна обіймав Ізет Гданов. У Меджлісі сподіваються, що Ташева опікуватиметься проблемами кримських татар та переселенців з окупованого півострова. Вообще-то большого значения не имеет заместитель, первый заместитель. Главное то, что наш представитель, хорошо знающий Крым, был причастен к этому и мог оказывать какое-то содействие в деятельности представительства Автономной Республики при президенте. А вообще Ташу мы рекомендовали сами. Она очень осведомленная в том состоянии с правами человека сейчас после оккупации. Человек очень осведомленный, знающий свое дело. Я думаю, она принесет большую пользу деятельности представительства. Зрозуміло, що Таміла Ташева, її кандидатура була взята, скажімо так, до обговорення, саме виходячи з того, що вона є однією із правозахисниць, яка дуже обізнана у кримських справах. Вона постійно співпрацює з іншими громадськими організаціями, а також і це обов'язково з Меджлісом кримськотатарського народу. І як ми виходимо, Таміла Ташева, їй буде в тому числі серед інших обов'язків буде доручено займатися, скажімо так, кримсько-татарським напрямком, якщо так можна сказати. Я їй желаю одного. Вопрос деоккупации Крыма, доминировать в этом вопросе должны не столько направления, связанные с правами человека, сколько вопросы, связанные с международными нормами по деоккупации Крыма. Все международные миссии должны войти в Крым. Это и будет началом обеспечения безопасности проживания на оккупированной территории, что в свою очередь повлечет за собой процессы, непосредственно влияющие на деоккупацию Крыма.